Під стінами столичної мерії мітингують інвестори банку «Аркада». Ошукані вкладники, вкотре вимагають добудови та передачі квартир трьох житлових комплексів – «Еврика», «Патріотика» та «Патріотика» на Озерах. Міська влада вже знайшла нового забудовника, який погодився звести нові багатоповерхівки і виділити гроші для добудови 40 будинків з банкрутілої «Аркади». Але будівництво і досі не зрушило з місця. За акцією протесту стежить наш Ігор Бондаренко. Ігорю, що у вас зараз? Вітаю, свято. Під стінами мерії зібралося близько сотні аркадівців. Це люди, які вклали свої гроші у будівельний банк «Аркада», що займався фінансуванням будівництва столичного житла. Проте після того, як банк збанкрутів, люди не отримали ні грошей, ні житла. І з того часу багатотисячними мітингами виходять в столицю і, в принципі, нічого нового в вимогах не змінилося. Я нагадаю, що ще 2019 року було повністю зупинено будівництво 40 будинків «Аркади». 11 тисяч сімей втратили свої гроші і не отримали житла. Для добудови довгобудів потрібно більше 3,5 мільярдів гривень. І після чисельних акцій протесту у квітні цьогоріч був підписаний меморандум щодо добудови та передачі квартир інвесторам. Столична влада дозволила новому забудовнику звести на 5 земельних ділянках житло, а кошти від продажу 10% площ передати на добудову об'єктів «Аркада». Однак тиждень тому Верховний суд по одній з 5 ділянок площі 20 гектарів відмовив у продовженні оренди і відправив справу на новий розгляд до суду першої інстанції. А сьогодні цей же суд вирішуватиме долю ще однієї ділянки площею у 90 гектарів. Тому люди сюди прийшли для того, щоб дізнатися, чому мерія продовжує судитися за земельні ділянки, які вона начебто вже виділила. Студія. Дякую тобі, Ігор Бондаренко, про інвесторів банку «Аркада», які сьогодні під стінами столичної мерії.